Друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на YouTube-каналі Фабрика Новин. Мене звати Юрій Бібік. Не забудьте поставити лайк цьому відео, залишити коментар під ним. Ну і, звичайно, підписатися на наш ютубчик. Кажу для тих, хто, можливо, це забув зробити. Є ще одна опція, вона називається спонсорство. Багато з тих, хто нам допомагає фінансово, закликаємо продовжувати це робити, якщо така є змога, звичайно. Але пріоритет – це допомога Збройним силам України в першу чергу. Отже, давайте починати розмову. Олексій Боріченко з нами, політичний аналітик. Пане Олексію, радий вас вітати. Добрий день. Юрію, друже, вітаю тебе особисто і, звичайно, вітання усім нашим шановним глядачам. Да, це все навзаєм. Я хотів би, знаєш, про що з тобою розпочати розмову? Про скандал, в який, на жаль, втрапило Міністерство оборони. Мова йде про корупційний скандал. І чим більше проходить часу, минає часу, тим більше, на жаль, з'являється нових подробиць. Одразу хочемо сказати, що мова йде не про те, щоб споплюжити авторитет Міністерства оборони і, зокрема, міністра, підставити, вкидувати якісь маніпуляційні, знаєш, повідомлення і так далі. Мова йде про те, щоб просто розібратися з тим, що відбулось, і в майбутньому спробувати не допустити такого. Значить, про що конкретно мова? Значить, пан Резніков, це міністр оборони. Я, до речі, цю інформацію знайшов у телеграм-каналі Шабуніна. Віталія Шабуніна, він пише, що Резніков нарешті спростував спробу крадіжки на закупівлях їжі для Збройних сил України. Насправді це звичайна технічна помилка, яку зробив постачальник. Кінець цитати. Шабунін посилається на повідомлення Резнікова. Я зайшов за цим посиланням, там є велике розлоге повідомлення, значить там дуже багато інформації, але от зрештою в сухому залишку це те, про що пише Шабунін. Далі я читаю реакцію власне компанії, яку за інформацією ЗМІ називають компанією-постачальником. І фактично, що я бачу, що своїм повідомленням компанія-постачальник, по-перше, підтверджує, що опублікований контракт є дійсним, а по-друге, пояснює ціноутворення тим, що загальна сума поділена на кількість позицій, тобто передбачається, що різні продукти рівноцінні за обсягами та, значить, значимістю. Я щось не можу зрозуміти, як можуть бути технічні помилки в контрактах країни, яка воює на мільярди гривень, якщо це дійсно так. І чому компанія постачальник підтверджує те, що спростовує Резніков. Ну, поясніть, будь ласка. Знову ж, без претензій. Просто хочеться розібратися. Ну, давай будемо розбиратись. Перш за все, потрібно дійсно відноситись до, скажімо, до такої інформації, яка потрапляє в публічний доступ, максимально критично. Да? Я маю на увазі, потрібно перевіряти офіційні джерела і потрібно оцінювати відповідно докази сторін і все ж таки аргумент. А зараз нам точно, і отут, Юрію, я твою думку і тебе абсолютно підтримую, нам зараз під час війни лишні срачі, ну точно, не потрібні серед нас, тим паче в такій царині, як воєнні царині, да, перш за все. Тому ми спробуємо цей кейс, ще повторююся, розкласти максимально в межах публічної інформації, ну і, звичайно, зробити з цього певні висновки. По цьому кейсу, да, дивіться, ну, перш за все, потрібно відзначити, наскільки я розумію з такою говоркою, да, що все ж таки закупівля для військових – це точно не повноваження Міністерства оборони. Тобто, цей скандал має до пана Резнікова абсолютно опосередковане відношення. Ну, виключно в тому плані, що він міністр, да, і що він здійснює, так би мовити, загальне керівництво і загальну координацію. Але якщо б наші шановні глядачі розуміли структуру зараз Міноборони, це величезна структура, і в даному випадку міністерство не являється, наскільки, знову ж таки, я знайомий з роботою, міністерств аналогічних, що вони не є розпорядником коштів в таких питаннях, от як закупівля конкретно продуктів харчування. Цим займається в межах виділеного бюджету чинного законодавства або конкретно ДП, державне підприємство, ну або відповідно той напрямок, який забезпечується цими ж продуктами харчування. До чого я веду? До того, що у мене особисто жодних питань і претензій до Резнікова немає взагалі апріорі. У мене так. Да, да. Ні, ну просто ми для глядачів намагаємо все розкладати по поличках. Безперечно.
Відносно то реакції, яка вже в ЗМІ з'явилася від фірми-постачальника. Я її також бачив. В мене також виникли, ну, дійсно питання відносно цих маркувань або відносно фасувань. Ну, насправді, друже, ми з тобою, скоріш за все, в рамках цього ефіру не дамо однозначної відповіді, чи були там якісь маніпуляції з завищенням ціни, чи не було. Тому що з публічної інформації зробити, за із коментарів, відповідно, які зараз вже виявили, зробити це об'єктивно неможливо, не вивчаючи документи і не відбираючи відповідні пояснення в людей, що робиться в рамках перевірки, що робиться зараз в рамках слідства. Тобто, єдине, що ми можемо констатувати, що, скажімо, це питання вийшло в публічну площину, ми не можемо зараз з тобою говорити відносно достовірності тої інфографіки по цінам, яка була відображена. Ми тільки можемо говорити про те, що фірма постачальник, можливо, зі своїх же коментарів підтвердило, що такий договір був. От про це ми можемо, в принципі, говорити достовірно. От, а чи всі ті позиції відповідали дійсності і відповідали номенклатурі, і як вони були фасовані? От тут якраз питання до правоохоронців, які мають чітко розставити усі крапки над «і». Наостанок. Не одне це ж повідомлення з публічної сфери, і вже ми бачимо саме от в оборонній цій царині, да? На превеликий жаль. Тому що є питання зараз з однієї сторони, ми чудово розуміємо, що закритість дає певну стабільність, да? не дозволяє, скажімо, розвертатися в великій кількості так званих медійних срачів, які із задоволенням використовує російська пропаганда і використовує як і ПСО. Але разом з тим є і об'єктивна реальність, і ми маємо також її визнавати, що знаходяться ділки нечисті на руку, які намагаються також використовувати і відповідно ту ж саму гуманітарку. От, до речі, з цього питання нещодавно звітувало Державне бюро розслідувань, ДБР, да? Якщо не помиляюсь, на тій неділі, про те, що вони викрили масштабну схему маніпуляції саме з гуманітарною допомогою, з продуктами харчування. Приблизно вона виглядала наступним чином, да? Що заходить по документам одна кількість продуктів харчування, а насправді заходить значно менша кількість продуктів харчування на склади, і відповідно оця от різниця, вона розпродається в особистих цілях збагачення, а відповідно і корупційних. Тобто тут же ж також, ну, потрібно задавати питання не тільки до нечесних на руку там постачальників, кого там, волонтерів, да, але і до тих, хто підписує акт прийому передачі, тому що я як керівник з величезним стажем свого часу очолював адміністрацію в Одеській області, в Сумській, я чудово розумію, як це простує історія. Не можна просто завести якісь чи генератори, чи ще якусь допомогу, чи тим паче куплено за бюджетні кошти, і нічого не підписати, щоб там військовій частині, там, чи керівник, чи людина відповідальна за прийом передачу, нічого не підписував. Такого не буває. Тобто ми маємо розуміти, що людина або халатно підписували ці аспекти, да, і не перевіряли, скільки реально прийшло продуктів харчування, чи робила це умисно. Якщо робила це умисно, це абсолютно інша історія. Це потрібно присікати для того, щоб іншим було неповадно. Да? І от я радію, друже мій, я радію з того, що ДБР, Державне бюро розслідувань, реально зараз займається цими питаннями, які в сфері її підслідності, в сфері її відповідальності, це військові злочини, в тому числі займається і питаннями боротьби з колаборантів серед, в тому числі, правоохоронних органів. Тобто, резюмуючи от всі ці аспекти, які стосуються зараз
публічної інформації, яку всі ми читаємо, велика кількість людей не гадує, вибачте за русізм, але це абсолютно нормально, тому що коли ми всі, кожен із нас, от ти, Юрій, на інформаційному фронті, він в тебе також непростий, я б навіть сказав, іноді і героїчний, да? І багато, в принципі, майже всі працюють зараз на перемогу, і всі задаються запитанням, а як же ж серед тих людей, які безпосередньо мають захищати країну, батьківщину, знаходяться ті, які на цьому ще й наживаються. Тому я абсолютно підтримую риторику влади президента України Володимира Зеленського, Арахамії, Давида Арахамії, того ж Резнікова. Дуже жорстку риторику, що весна дійсно прийде і дійсно понесуть відповідальність, понесуть необхідне покарання всі ті, які люди, які думають, що під час воєнного стану щось їх спасе від невідворотності покарання за вчинені злочини. І от те, що от формулювання, що було зазначено, що типу не на часі, так от цей час уже пройшов, і цю позицію я також абсолютно розділяю. Ми є в суспільстві, я бачив нещодавно соціологічне дослідження, друже, в суспільстві зараз є шалений запит на справедливість. Це раз. По-друге, є довіра до нових антикорупційних органів, два. Тому що вони зараз показують дійсно свою ефективність. Ну, це і НАБУ, і ДБР, і САП. Ну, і третій показник також дуже показовий, що, якщо не помиляюсь, 34-26, що люди сказали, що зараз збільшилась корупція під час воєнного стану. Ну, тобто 34% сказали, що збільшилось, 20% там ще 6% ні, ну і остальне там не визначилось. Да? Ну, тобто фактично ми можемо з тобою вже констатувати, що люди відчувають внутрішньо, що корупція збільшилась. Тобто, що влада має робити? Влада має рішуче показати суспільству, що вона різко бореться з несправедливістю, зі злочинами, з порушенням законодавства. І, звичайно, зараз, я глибоко переконаний, ці кейси будуть максимально, скажімо так, оприлюднюватись і доноситись до широкого загалу результату роботи правоохоронних і антикорупційних органів по цьому напрямку. Ну, звичайно, тому що, ну, по-перше, хотілося би зрозуміти, зокрема, як взагалі таке можливо, коли рік... цілий рік країна у війні, і тут зринають повідомлення, те, що ми вже обговорили, дай Боже, щоб цю інформацію спростували, а якщо вона матиме підтвердження, нехай би правоохоронці розібралися якомога швидше, перше, і там покарання отримали. І покарали винних, це важливо. Ну, абсолютно, в першу чергу. І друга історія, ти також згадав уже, мова йде про Лозинського, так, зміна інфраструктури, 400 тисяч доларів, перше покарання якнайшвидше. І друга про Халімона, ти знаєш, так, слуга народу, народний депутат України, розслідування Михайла Ткача, відомого українського журналіста з Української правди. І відповідно відповідь Арахамії, який сказав про те, що, по-перше, ми там знімаємо його з посади заступника керівника, і... Але цього замало, вибач, цього замало. Хотілося б, якщо там є корупційна складова в купівлі цього маєтку або там землі, ну, будь ласка, неси відповідальність. Моральна складова інша, чому ти за мільйони гривень купуєш собі такі маєтки, а не допомагаєш ЗСУ в той час, коли там всі українці збираються, вибач, там продають останнє, а тут народний депутат України не на фронті, а в Києві, на Печерському районі, купує собі. Ну, для мене це трішки дивно, вибач. Я не хочу бути там співучасником маніпуляції, якщо це має місце. Але, зрештою, ми маємо і мусимо це обговорювати на теми демократична держава.
Ні, Юрію, 100%. Усі ці кейси, вони зараз в кожному засобі масової інформації, вони зараз на шпальтах усіх топових новин, тому не говорити про них ми не можемо. Це абсолютно реальність. Єдине, в чому я тут з тобою трошки не погоджуюсь, в питанні замало цього чи не замало, да? То, що Рахамія там відсторонив, я навіть фамілію його не пам'ятаю, Халімон, да, ніби. Ну, він не публічна абсолютно була особа, тому навіть я особисто з ним і не знайомий, я тобі відверто скажу. Ну, от. Але от я ніколи не роблю таких висновків завчасно. Замало чи не замало. Тому що я правник за освітою. Я за першою, за основною освітою. І я люблю завжди оцінювати докази сторін і об'єктивну реальність. Ну от, перш за все, ну давай з кейсу Халімона почнемо, потім перейдемо вже до Міністерства громад і територій. Да. По Халімону дуже ситуація проста. Як на мене, він уже поніс величезні репутаційні втрати. Уже. Тобто перше покарання, воно його вже дістало. І жорстка реакція влади не заставила себе довго чекати. І не тільки в вигляді риторики, да? А у вигляді конкретних дій. Тобто його зняли з політичної посади заступника керівника фракції. Це, як на мене, вже визнання того, що він втрапив в політичну халепу. Ну, давай скажемо, називаємо це так. Це політична халепа, яка вже поставила хрест, в принципі, на його політичному майбутньому, або майже поставила хрест, в залежності від результатів перевірки, звичайно ж. Да? Але от насправді з тієї публічної інформації, яку я бачив, якоїсь корупційної складової, я тут не побачив. Подивимось, звичайно, що дадуть правоохоронні органи. От. Але якщо, скажімо так, він зможе доказати, що ця його співмешканка, да, її батьків, наприклад, були там достатні статки, що вони могли десь взяти ці гроші на купівлю відповідно цього будинку, от, а він там просто проживає, то, звичайно ж, ніякого покарання і ніякої корупції тут, скоріш за все, не доведеш. Давай але будемо також відверти. Льош, але тут мова йде, наскільки я розумію, про купівлю ділянки чи особняку за занищеними від ринку цінами. А що, друже, давай так, дивись, я зараз ж нікого не вигороджую. Я тобі підкреслив умисно, що цю особу я не знаю. І мені нема сенсу її вигороджувати, тому що зараз багато депутатів, навіть з провласної фракції, вони на таку діч роблять, що, ну, скажімо так, вигорожувати ніхто їх зараз не буде в таких конкретних випадках. Я знову ж таки повертаюся до об'єктивної реальності. Я вам будь-який риелтор в Києві скаже, що ціни на нерухомість впали приблизно на 20-25%. Це ми беремо малий та середній сегмент. А елітка, так звана, да, оцей там якийсь шалений будинок, я на фотографії бачив просто, от, купили його за 10 мільйонів, да, така от цифра фігурувала. Так от, елітка втратила в своїй ціні до 50%, а іноді навіть більше. Плюс, не забувай, чия це була елітка, розумієш, в чому питання? Ну от, людина може хотіла дуже швидко скинути актив, який для неї став уже пасивом. От у чому справа. Щоб гроші покласти в чемодан і просто по можливості якимось шляхами чи сховатися, чи краще всього, так би мовити, взагалі покинути Україну, щоб не дочекатись СБУ чи ДБР і арешту майна. Розумієш, в чому справа? Тому тут потрібно глибоко ці всі аспекти дійсно аналізувати. Чому була така ціна? Хто її купив? Звичайно, цей клубок потрібно ще розмотувати. Клубок це непростий. От. Але я, як правник, вже наперед готовий сказати, що навряд чи насправді будуть корупційні претензії формально до цього народного обранця. Але ще раз наостанок повторюся, щоб мене ніхто не звинувачив, що я в когось в чомусь там вигаражував. Да? А ні, ну я знаю. Людина...
Да, що ця людина уже насправді понесла повноту відповідальності політичної, і їм, можливо, навіть якщо він виявиться совісною людиною, він просто напише заяву і покладе мандат. Це насправді також буде виходом із положення. Так, ну що, переходимо до наступного кейсу Міністерства громад та територій. Там ситуація також цікава. Ну, насправді, міністерство, яке зараз в процесі ліквідації бувшого міністра Чернишова, який зараз займає дуже відповідальний пост в Нафтогазі. Ну, от. Ну, по суті, людина, це от заступник, не пам'ятаю, як його звати, я з ним також не знайомий особисто. А якось на Л фамілія його. Лозинський. Да? Лозинський, так. Да. Мабуть, людина вирішила собі, ну, так би мовити, користуючись повнотою влади, тому що він, по суті, був ВО, виконуючи обов'язки міністра, налагодити якусь корупційну схему. Ну, що тут скаже правоохоронцям? Я готовий дійсно поаплодувати. Вони молодці, вони не забоялися це питання фіксувати, розслідувати і на гора видати цього корупціонера з величезною корупційною хабарем в 400 тисяч доларів. І насправді, коли от, відбувається така реалізація такої людини, він, до речі, затриманий, да? Вже спочатку затриманий, потім звільнений. Да? Це для всіх величезний сигнал. Що по всій країні на будь-яких посадах буде з боку правоохоронців, перш за все нових антикорупційних органів, це ДБР, це НАБУ та САП, відбуватись зачистки тих, хто займається, вибачте на слово, хернйою, тих, хто займається корупційною діяльністю. Тому що я ж в рамках роботи нашої асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад, я спілкуюся з депутатами по всій країні. З мерами по всій країні. І повір, я знаю набагато більше інформації, аніж тільки, от, скажімо, да, от коли пред'являють такі публічні претензії, да, до високопосадовців. Да? От. А згадай кейс буквально нещодавно Одеської області. Заступник голови військової адміністрації, який відповідав повністю за економічний напрямок роботи Одеського прифронтового, в принципі, регіону. Шалена просто корупція, насправді. А де він зараз? А де він зараз? Також величезний знак питання після того, як він вийшов під заставу. Ну от, злі язики кажуть, що він вже навіть не в Україні. Да. Ну, от. Тому, як там, резюмуючи ці всі кейси, я думаю, що правоохоронцям достатньо буде матеріалів для того, щоб давати зараз суспільству на ту от запит на справедливість і показувати, що вони знаходять корупціонерів і серед державних органів, і відповідно не забувають про самоочищення. Тому що знову ж таки, давай не забувати, ще з 14-го року, що саме, ну, скажімо, правоохоронці багато в чому здали той самий Крим, перейшли на бок ворога в Донбасі частині, майже все СБУ, багато поліції, багато прокуратури. Тобто зараз в нас, мені здається, 23-й рік, окрім війни, великої континентальної війни, на наші поклав додаткові обов'язки самоочищення і боротьбу з корупцією. Оце, в принципі, два основних вектора, які можна прогнозувати, що будуть найбільш актуальні в 2023 році. Перед нашим ефіром буквально з'явилася інформація про те, що ЗМІ, вона не підтверджена, але зрештою цікаво обговорити, що нардепів з колишньої ОПЗЖ, мова йде про Олександра Пономарьова, Наталію Королевську, Юрія Солода, Олега Волошина. Так от, достроково позбавлять мандатів. Стаття 81 пункт 4 Конституції передбачає позбавлення мандату у разі припинення громадянства або виїзду на постійне проживання за межі України. Ну, я, можливо, дещо упереджений, але мене цікавить, що взагалі колишні представники ОПЗЖ досі роблять в парламенті, і чому до більшості з них немає питань від правоохоронців?
Ну, немає питань від правоохоронців. Ну, ти прям, як то кажуть, переборщив. До всіх із них є питання у правоохоронців. Причому у представників тому ТОПЗЖ, яка фінансувалася, ну, це публічна інформація з держави-агресора. А от навіть до регіональних їхніх представників в обласних та місцевих радах є запитання, дійсно, хто реалізовував там російські наративи і відповідно їх просував в публічному та медійному полі. Плюс хто збагачувався за рахунок там на цих незаконних коштів. Всі ці питання є. Звичайно ж, є питання і до кожного, підкреслюю, кожного народного депутата від проросійської ОПЗЖ. Ну, от. Але є ряд депутатів, яких уже позбавили мандата, а є ряд депутатів, яких ти щойно перелікував, на найближчим часом на законних підставах, підкреслюю, на законних підставах позбавлять мандату. Але, ну дивись, нещодавно в одному з ефірів, на марафоні, до речі, ми з одним ще експертом говорили, чому Україна не Росія. І от він казав, що в Росії немає потужного громадянського суспільства. А я його доповнив, що окрім відсутності потужного громадянського суспільства, на Росії ще й немає правової держави, як такої, в принципі. Там просто монархія, там навіть не авторитаризм, там уже тоталітаризм. Там абсолютно всім плювати, на що думають люди, відповідно, які там, нікого вони там вже не вибирають на тих виборах і так далі, там подібне. Так от, два ключових фактори. Громадянське суспільство, це тому, що ми з тобою зараз обговорюємо ці теми, ці ж запити йдуть від громадянського суспільства. Вот. Друге – правова держава. І ми маємо за ці два фактори, до всіх цих критерій триматись двома руками. Так от, якщо дійсно до цієї частини, які ще не позбали мандатів від ОПЗЖ, є питання, то я глибоко переконаний, щоб ці питання реалізовувались в межах чинного законодавства. Якщо вони носять кримінальний характер, будь ласка, кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс, в межах чинного законодавства доводьте вину, отримуйте санкцію суду, от, і тоді вирішуйте всі питання далі згідно Конституції і відповідно позбавлення мандату. Там, до речі, в Конституції є чіткий перелік, як можна позбавити мандата народного депутата. Зараз ми розуміємо, під час воєнного стану ми не можемо вносити зміни в Конституцію. Вірно? Вірно. А що тоді робити, розумієш? Тобто наплювати, плюнути собі в Конституцію? Я категорично проти отаких от маніпуляцій, які йдуть, от скажімо, на емоціях. Ми маємо чітко розуміти, що всі ті нардепи, які мали відношення до держави-агресора, усі вони, пам'ятаєш цей сленг, під колпаком у Мюллера, да? Так от, під колпаком усіх наших правоохоронних служб. І папочки, усі папочки, вони лежать там, де треба лежати, на кожного з них. І по тим, яким можна було відпрацювати і вже позбавити мандата згідно чинного законодавства, це вже зроблено. А по яким це не можна зробити, то я глибоко переконаний, після виборів, коли вони позбудуться на статусу народного депутата, тоді в них буде надзвичайно веселе життя і надзвичайно велика кількість на обґрунтованих претензій з боку правоохоронних органів, які одразу позбавлять всіх можливих привілегій, в тому числі. Зараз правоохоронні органи по ним нехай йдуть згідно чинного кримінального та кримінально-процесуального законодавства. Давайте не ламати нашу правову систему, яка насправді працює. Да, до неї є питання. Але якщо ми її ще будемо в таких аспектах доламувати, ні до чого гарного це точно не призведе.
Це називається, Юрію, я не підкреслю, правовий нігілізм, да? Коли, в принципі, всім на право становиться якби наплювати. І політична якась доцільність або бажання, так мовити, громадян, якийсь суспільний резонанс, він стає перед правовими рішеннями. Я завжди був проти такої історії. Звичайно, безперечно, для кожного українця, якщо враховувати, зокрема, сила права чи право сили, тут абсолютно все зрозуміло. Ми якою країною були, сподіваємось, ми такою країною і залишимося, але зрештою підкреслюємо, що відповідальність мають нести ті, хто чинить все те, про що ми з тобою говорили. Я хотів би у тебе в завершення запитати про 10-й пакет антиросійських санкцій. Значить, як з'ясовується, знову Угорщина проти. Скажи, будь ласка, чому, по-перше? І, по-друге, як можна, і які є інструменти впливу на цю країну або ж на владу цієї країни, яка фактично йде врозріз, політика якої йде врозріз з усім цивілізованим світом? По-іншому, вибач, будь ласка, може емоційно, але тут і не скажеш. Я розділяю твою точку зору і емоційну, і абсолютно правдиву. Але це реал-політик, але це життя. Давай так, якщо б не було позиції Угорщини, її б Російська Федерація точно вигадала. Вона була б реалізована тільки від якоїсь іншої країни. І це насправді також об'єктивна реальність. Ну, давай не будемо недооцінювати матеріальні можливості тієї ж Російської Федерації. Ми ж розуміємо, дивись. Це проста математика. Ми маємо пояснити без емоцій нашим глядачам просту математику. Рішення в Європейському Союзі, в Європейській Раді приймається виключно консенсусом. Тобто при будь-якому прийняття рішення політичного в рамках Європейського Союзу за все має проголосувати кожна держава позитивно. Якщо хоча б одна держава не голосує, рішення не приймається. Тобто з цього ми можемо робити логічний висновок. Скільки потрібно держав Російської Федерації для того, щоб блокувати будь-яке рішення Європейського Союзу? Відповідь правильна – одне. Ну, ще одне може в запасі, типу, да, стояти. Як там, бронепояс на запасному путі. Вот. Ну, але Угорщина чітко виконує цю функцію проросійського тарану, проросійської дестабілізації всередині Європейського Союзу і в серцевині цивілізованого світу, як ти його абсолютно вірно назвав, і я розділяю твою позицію. Ну, вот. Насправді ми маємо до цього підходити, до чого я веду? Максимально технічно. Ми маємо проговорювати з нашими партнерами, що потрібно зробити, щоб повпливати на рішення Угорщини. Тому що насправді повпливати, окрім російських плюшок, газових, нафтових і так далі, може і Україна, може і Польща, і може, звичайно, перш за все, Європейський Союз. Чому? Тому що в нас зараз, нагадаю, січень місяць, а розподілився бюджет Європейського Союзу в грудні місяці. Субвенції на країни-члени Європейського Союзу вже розподілені, але ще не виплачені на членам Європейського Союзу з Брюсселю. І такий гарний шматок до 10 мільярдів євро чекає на Угорщину. Але Європейська комісія вже ж запропонувала, враховуючи таку прогнозовану, називаємо її так, поведінку Угорщини, як в цих випадках уберегти себе від форс-мажорів. Вони будуть давати Угорщині цей транш маленькими частинками. Для того, щоб тримати їх постійно, відповідно, такому, в робочому режимі, так сказати. Да? Тому, чому я з такою іронією ставлюсь до цього питання? Тому що, насправді, в Європейського Союзу і в наших ключових партнерів є зараз одна і найбільш потужна місія – об'єднатися навколо України. Тому що Україна зараз є форпостом всього цивілізованого світу, і перемога України є питанням номер один. От і в рамках цього питання номер один – питання Угорщини і її бажання десь там блокувати
рішення ЄС і зграти на руку Росії виглядає просто, друже мій, абсолютно смішно. Навіть в цьому ефірі ми зараз назвали декілька реальних можливостей для того, щоб Угорщина дуже швидко, на протязі 2-3 днів, публічно змінила своє рішення на 90 градусів і сказала: ми за мир, ми за Європейський Союз, ми за європейські цінності і ми за бабло, звісно ж. Да? От. Ну, а за ці там 3-4 дня вони, може, там щось в росіян трохи візьмуть. Спасибі величезне, Льоша, долучився до мого ефіру. Олексій Буряченко був з нами, політичний аналітик. Дякую за цікаву розмову. Бережи себе, будь ласка, і до зустрічі в наступних ефірах. Навзаєм, друже.